Усім привіт! Мене звуть Оля. Чудовий день поговорити про книжки, особливо про ті, про які говорять зараз усі. Сьогодні розглядатимемо роман «Дівчата» авторки Емми Клайн. Роман «Дівчата» – це дебютний роман письменниці Емми Клайн, і виявився він значно більш таким, що провокує думки, більш глибоким, ніж я того очікувала. У ньому поєдналися і бажання, і страх, і обожнювання, і небезпека, і самотність. Зразу хочу сказати, що ця книга має рейтинг 18+. Вона містить в собі декілька відвертих сцен, скажімо, сексуального характеру, та в кінці, це не спойлер, в кінці вона містить сцену жорстокості. Тобто читачів молодшого віку та людей до таких тем чутливих, я вважаю за необхідне про це попередити. Розповідь ведеться від вже дорослої жінки на ім'я Іві, яка пригадує свою історію, що з нею трапилося тоді, коли їй було 14 років, а саме у 60-х роках. А трапилося з нею багато чого. Роман називають історичним, проте мені особисто події 60-х років минулого століття, це, власне, те десятиліття, коли мої батьки народилися, віднести до історії якось трошки поки що важкувато. В основу свого роману авторка поклала історію, заголовки про яку на той час були досить популярними і знаходили неабиякий відгук у тогочасних читачів. А саме в основі цієї історії лежить реальний культ, який називався «Сім'я». Створений він був харизматичним лідером Чарльзом Менсоном, який у романі дістав ім'я Рассел. Дівчата, які були в цьому культі, окрім цілої низки дрібних злочинів, таких як, не знаю, розбій, крадіжки, вчинили також цілу серію досить таки резонансних убивств. Але ця історія не про них, а про нашу Іві. У 14 років наша Іві, яка є дитиною з заможної сім'ї, яка має батька, яка має матір, має друзів, але при цьому всьому вона почувається настільки самотньою, що коли до неї в парку заговорює дівчина, яка має довжелезне розпущене волосся і чудернацький одяг, яка при цьому поводить себе дуже зухвало з іншими людьми. Так от, коли вона до неї заговорює, проявляє в ній якийсь інтерес, виявляє до неї увагу, це настільки захоплює Іві, що вона буквально готова йти за нею на край світу. Так вона і опиняється у цій секті, в цьому культі. Про те, чим же роман закінчиться, ми дізнаємося іще з перших його сторінок, тобто це не спойлер, але при цьому авторка настільки вміло тримає увагу читача, тому що ти постійно перебуваєш у очікуванні цього страшного невідворотного фіналу. Роману я поставила 4,5 зірочки із 5. Я не можу сказати, що він був якимось супер-пупер динамічним, але таким він і не повинен був бути, на мою думку, щоб утримувати увагу. З перших сторінок, зізнаюсь, було трошки важкувато звикнути до стилю авторки, але потім все пішло як по маслу. Початок цієї розповіді 14-річної Іві, мені трошки так дав якийсь такий селінджерівський вайб. Хто читав «Ловця у житті», зрозуміє. І увесь цей роман пронизаний такими ось цими роздумами про життя, про те, що з нею трапляється, як жінки дорослої вже, так і 14-річної, дівчинки, підлітка. І це змусило мене дуже страшенно за неї переживати. Споглядати, як вона, по суті, ще дитина, в якої моральні орієнтири досить таки ще хиткі, вона робить крок за кроком і не усвідомлює того, яку ж небезпеку можуть ці її дії за собою нести. І незважаючи на те, що протягом усього цього періоду часу вона була оточена людьми, які до цієї секти не мали ніякого відношення, не знайшлося поряд з нею жодної людини, яка би розпізнала цю небезпеку, яка би їй пояснила, надоумила її і, власне, звідти витягла. І ця вся ситуація, звичайно ж, залишила в голові головної героїні цілу низку запитань, типу, а що якби певні речі склалися по-іншому, як би тоді склалося її життя. На ці питання разом з нею шукаємо відповіді і ми. На цьому в мене все. Не можу сказати, що цю книгу я б рекомендувала всім, зважаючи на віковий ценз і на
Те, що деякі читачі можуть бути чутливими до тих моментів, які в цій книзі є. Але я особисто про прочитання цієї книжки не шкодую зовсім. Дякую вам за увагу і на все добре.